Вітаю вас, брати і сестри, в цей недільний ранок. І хотів би привітати словами Ісуса Христа. Мир вам. І перед початком нашого зібрання я хотів би разом з вами прочитати місце із Слова Божого, яке записано в книгі псалмів. Псалом 147 із 1 по 7 текст. Псалом 147. Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй свого Бога Сіоне, бо зміцняє Він засуви брам твоїх. Синів твоїх благословляє в тобі, чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю накази свого, дуже швидко летить його слово. Дає сніг, немов вовну, розпорошує паморозь, буцімто порох. Він кидає лід свій, немов ті кришки, і перед морозом його хто устоїть. Та він пошле своє слово та й розтопить його. Світ своїм вітром повіє, вода потече. Амінь. Давайте перед початком нашого зібрання помолимось. Отче наш Небесний, я тобі щиро дякую в цей недільний ранковий день за те, що ти дозволив кожному з нас прийти на це місце, зібратися тут для того, щоб поклонитися тобі, нашому Богу, нашому Творцю, за те, що ти є Богом нашого спасіння, що ти прийшов на цю землю, народився там в бідних яслах, прожив оце безгрісне життя, помирав там на хресті, на Голгофі, проливав свою святу невинну кров за наші гріхи, за мої гріхи, і помер і на хресті, на третій день воскрес, Боже, і зараз знаходиться по правицю Отця, Боже. І ми ж тобі щиро дякуємо за оцю надію, надію на вічне життя, за те, що ми, як християни, можемо, навіть незважаючи на всі обставини навколо нас, збиратися тут, на цьому місці, молитися до Тебе, прославляти Тебе, тому що Ти є наш Бог, наш Отець, наш самий найкращий друг, і ми надію тільки на Тебе складаємо і все довіряємо в Твої руки. Це все, Боже, я прошу в Твоє ім'я. Амінь. Ми заспіваємо всі разом. Буде дощ благословіння. Хай Бог благословить нас всіх. Мир вам, брати і сестри.
Сьогодні є дуже гарний день, який я радий бути тут разом із вами, прославляти наше ім'я, спільне ім'я Ісуса Христа і згадувати все, що Він зробив для нас. Сьогодні я хочу поговорити про місце в Біблії, про яке говорять, де деякий час ми в церкві і в нашому християнському житті робимо проблеми з речей, які зовсім не мають бути проблемами. Багато раз ми засуджуємо інших людей і маємо якісь питання до них, які зовсім не мають нічого згідно з Словом Божого, Його повеління до нас. В приклад, я хочу брати сьогодні Колоську церкву. Ми всі знаємо послання до Колосян. Я надію, що більшість із нас його прочитали не один раз. І в другому розділі апостол Павло розкриває нам таку історію. В Колоській церкві було багато людей, які всі приносили свій багаж в церкву. Так само, як ми з вами приносимо свій багаж також, наприклад, так як ми виросли, так як ми маємо наші такі, можна сказати, подоби, що нам подобається, що ми знаємо, як робити деякі речі, як ми любимо, щоб щось виглядало, як ми думаємо і знаємо, як, може, музика має виглядати і так далі. І так само в Колоській церкві люди приносили свій багаж. Але там не тільки були такі маленькі речі, так, як вдягатися, як поводитися і так далі, але там ще були екстремальні групи, які також приносили свої ідеї. В Колоській церкві була така група, якщо ми подивимося в історію, про них ще більше, які називалися есеї. Я так перевів від англійської і грецької. Essenes, по-англійськи звучить це слово. Це була єврейська секта людей, які, їхнє ім'я називається, чи означає святий, чи відділений, чи очищений. І вони так сильно хотіли бути подальше від цього грішного, від цього нечистого, що вони до себе представляли всякі закони і правила, які вони виконували. Одне правило, яке вони виконували, це, наприклад, вони не їли нічого, що має добрий смак. Із-за того, що вони боялися і знали, що обжорство – це є гріх, що з їжі можна зробити ідола, вони не їли нічого, що має добрий смак. Вони замість того їли, наприклад, якісь сухарі, прості сухарі. І не пили ніякі соки, ніякі нічого, тільки пили воду. І це робили раз на день. Інша категорія людей в тій ж самій єврейській секті, знаючи, що світ є невіруючий і грязний, і з нього приходить всяке недобре, багато є з них просто відділилися від світу і тримали себе в своїх домівках більших часу. І тільки займалися читанням закона і також молитви. І проблема в тому, що такі люди, як оці есеї, почали засуджувати інших людей в церкві за те, що вони роблять не так, як вони роблять. Ти взяв хліб свіжий з маслом і ще помазав туди якесь варення? Так неправильно. Я їм сухарі одні. В цій церкві апостол нам розкриває ще більше, що почали суперечки насчет, що можна їсти, що можна пити, що можна святкувати, в який день треба прославляти Бога, і нам треба збиратися разом як церква, в який день є справжня субота, і що потрібно робити в цю суботу. Виникло дуже багато філософів в церкві, і почали наникати і ставити всякі різні правила на один одного. А апостол Павло в цьому другому розділі Колосяна говорить одне. Саме перше, що він говорить. Він говорить, що ви пропустили головний пункт. Ви не зрозуміли головний пункт зібрання нашого. Ви не зрозуміли головний пункт церкви. Церква має бути про Ісуса Христа.
Церква має бути про те, що Ісус Христос зробив для нас, і те, що Він продовжує робити в нашому житті. Якщо ми відкриємо Колосянам, другий розділ, і почнемо з 13-го вірша, написані такі слова. «І вас», це апостол говорить до них, «що мертві були в гріхах та необрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами були проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті». В англійському перекладі говориться, що Христос скасував всі наші борги і прибив їх до Христа. І отже, апостол Павло говорить до цій церкви в Колосах, слухайте уважно, ви були приречені, щоб стати перед Богом. Брати і сестри, ми з вами, перед тим, коли ми прийняли Ісуса Христа в наше серце, ми були приречені стати перед Богом, перед Його святим судом, і знаючи, що ми є грішники, що ми пішли проти Його закону, що ми ті закони не дотримувалися, ми були приречені, щоб бути засудженими і кинути в пекло на вічне покарання. Представте собі, що ми відійшли з цього світу, і ми стаємо перед всесильним, всемогутнім, святим Богом. Ми стоїмо перед Ним, і ми чуємо, як всі наші погані вчинки, всі наші погані думки, все, що ми зробили проти Його волі, проти Його закону, все перечислюється один за один. І ми стоїмо, і ми знаємо, що ми нічого не можемо нічого зробити, зовсім. У нас немає ніякого адвоката, який може за нас воювати, нічого. Ми стоїмо і тільки слухаємо, як все перечислюється, знаючи, що нас жде вічна мука в пеклі. Апостол Павло говорить, що прийшов Ісус Христос на цей світ, і Він взяв оці всі наші провини і прибив їх до Христа. Він виконав закон. І тепер ми живемо під Його благодаттю. І апостол Павло говорить, із-за того, що ми увірували і прийняли Ісуса Христа в наше серце, ми є прощені, і в нас вже не жде така страшна картина. І це, чому апостол Павло говорить. Знаючи це, чому ми робимо проблеми з яких інших речей? Наша вся увага має бути на Ісуса Христа. Він нас спас. Чому ми робимо проблеми з інших речей? Продовжуємо далі читати 16-го вірша. Тож хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Апостол Павло тут говорить, не давайте нікому приходити в церкву і засуджувати вас за речі, які не мають значення. Ну, ти робиш все це гано, що ти поставляєш, ну це не так. Ти робиш все, і ти віриш в Ісуса Христа, але тобі треба ще щось. Ти робиш так, але це не так, як я хотів би, щоб було зроблене. І цими словами багато раз ми, як засуджуємо інших, ми забираємо в них радість Ісуса Христі і забираємо їхню увагу від Ісуса Христа і звертаємо ту увагу на якесь інше, на якесь, яке зовсім немає ніякого значення. Брати і сестри, ми засуджуємо інших людей дуже часто, про речі, які навіть не є біблійними. Я в цьому винний, я знаю, що ви всі в цьому винні також. Ми завжди засуджуємо людей. Багато часу це не є публічно, це просто в наших головах, ми просто думаємо, маємо думки про інших людей. Але ми це робимо. Я хочу привести два приклади з свого особистого життя, як я
засуджував людей за якісь причини, які я, слава Богу, навчився не робити, згідно Слова Божого. Перше – це одежа, тим більше в церкві. Знаєте, я сьогодні вдітий, ну, можна сказати, гарно. Я вдітий в галстуку, я вдітий піджаку, в мене гарна рубашка і так далі. Я колись думав, тим більше, коли я виростав в такій сім'ї і в такій церкві, я колись думав, що неділю тільки прийнято 100% вдягатися в такій одежі. І якщо хтось приходить неділю не вдіти таку одежу, то він неправильно робить. Він робить Богові неприємно, із-за того, що він не приніс. Як так можна бути, що він не приніс найкраще для Бога, він не міг вдіти піджака, чи рубашку, чи галстука на зібрання? Я так колись думав. Коли зайшла якась людина в джинсах і в кросовках, я на неї дивився. І я її засуджував. Але, брати і сестри, це не є біблійно. Я знаю, багато із нас також мають такі думки. Але коли прочитаєш Слово Боже, нас Слово Боже вимагає одне – скромності. І цією скромністю ми маємо показувати смирення і покірність з нашому зовнішньому чоловіку. Це є все. Біблія не говорить про галстуки, Біблія не говорить, який матеріал штанів носити, Біблія не говорить ні про чого. Якщо ми будемо дотримуватись наших персональних хотінь і законів, які ми думаємо, як ми думаємо гарно, і ставити це на інших людей, апостол Павло говорить, що це є проблема. Не візьміть це як невправильне русло, брати і сестри. Я все рівно вдягаюся гарно в служіння. Чому? По-перше, із-за того, що я маю таку думку, що я хочу принести найкраще для Бога, і я хочу виглядати гарно для Бога всередині, в моєму серці, і також зовнішньому. Але це не означає, що людина, яка не вділася так само, як ми вділися, що вони якісь грязні грішники, які не роблять найкраще для Бога. Багато раз, як я був в церкві, я чув розмову, прийшла людина, яка якийсь гість, може, з іншої церкви прийшов, став на сцену. Неділю прийшов в джинсах. Сказав таке гарне свідчення, як Ісус Христос поміняв його життя. А багато людей після служіння сказали, ну, добре сказав брат, але негарно був діти. Треба було змінити щось. Ми сидимо і забираємо увагу від Ісуса Христа на щось інше. Ще один приклад. Це, як ми згадуємо смерть Ісуса Христа, приймаємо хліб і вино. Я колись мав таку думку, наприклад, в нас, в церкві, знаєте, і тут також, я знаю, що перед цим вірусом приймалось чаш, я знаю. І це більш так прийнято, тим більше в наших славянських церквах, що приймалось чаш. В нашій церкві десь недавно, пару років назад, брати прийняли таке рішення, що будуть роздавати вино в чашах і також в цих малесеньких кружечках, що ми зараз приймаємо в теперішній час із-за цього віруса. Коли це рішення зробили, церква розділилася на двоє. Ну, не в фізичному, а просто на цій думці. Багато людей стало думати, як так можна? Біблія говорить, що треба пити з однієї чаші, бо Ісус Христос взяв одну чашу і передавав, він ж не розлив з чашечки. Інші люди говорили проти цього. І я був у них із тих людей, що думав, так зовсім неправильно, але це не по-біблійному. Ісус Христос брав одну чашу, я не буду. І під час ломання люди, замість того, щоб думати про смерть Ісуса Христа, сиділи і дивилися, хто бере з чаші, а хто з чашечок. Хто випив так чи не так? Замість того, щоб брати і думати в своєму особистому серці і згадувати цю смерть Ісуса Христа і приймати разом з нашими братами і сестрами. Ось причина ломання. Ось причина, чому ми його приймаємо. Не як хтось його робить, як хтось п'є чи їсть хліб, чи який хліб ми використовуємо. Але самий факт в цьому, що це є спогада.
І слава Богу, я змінив свою думку. І саме смішно, що коли стався цей вірус, багато церков, які навіть мали ці проблеми, перестали мати ці проблеми. Чому? Бо ми зараз всі багато церквів приймають з тих маленьких чашечок. Що я хочу сказати цим? Апостол Павло говорить нам, не давайте нікому засуджувати нас. Чому? Бо ми маємо оцю свободу в Христі. Ісус Христос прийшов, як я говорив раніше, і звільнив нас від закону. Це не означає, що все, Мойсеєв закон, він можна його викинути. Ні, це не означає, що його можна викидати. Але в Римлянам 7 розділі 6 вірші написано, ми звільнилися від закону, омеження для того, чим були зв'язані, щоб служити нам обновленням духа, а не старістю букви. В Галатах 5 розділ 13 вірш, бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу. Біблія нас закликає, що ми маємо оцю свободу в Христі. Не свободу грішити, але свободу поставляти Його. Ми всі різні, ми всі маємо різні думки. І Біблія нам дає оцю свободу. Читаємо далі. Колосянам 18 вірш, 2 розділ. Нехай вас не зводить ніхто фальшивою покорою, службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови. Тут апостол Павло говорить про таких людей, які в той час настільки думали, що вони недостойні говорити до Бога, що вони молилися до анголів. І ми знаємо, що в теперішній час католицька церква багато разів, вони не моляться до Бога чи до Ісуса, вони моляться до святих, до Марії, яка має приносити їхні молитви. Але апостол Павло говорить, що це фальшива покора. Ми знаємо, що Ісус Христос є єдина особа, до якого ми можемо молитися, і Він сказав, моліться в ім'я моє, і ви можете говорити до Бога, Отця, через ім'я моє. Якраз на цьому самому розділі апостол Павло говорить. Продовжуємо цього вірша. А не тримаючись голови, це є Бога, від якої все тіло суглобами, зв'язами з'єднане і зміцнене і росте з ростом Божим. Апостол Павло говорить тут коротко і ясно. Оці персональні закони, які ці люди придумували, вони тільки показують фальшиву покору. І не тримаються голови, який є Ісус Христос. Читаємо далі. 20-й вірш. Отож, це є саме підсумове, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чому ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, не їж, не рухай. І апостол Павло говорить, бо то все знищиться, як уживати його за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості, самовільній службі, покорі та знесилюванні тіла, так само, як і Єсеї робили. Та не має якогось значення, хіба щодо насичення тіла. Знаєте, виникає ідея одного прикладу. Коли Ісус Христос в Марка, в 7 розділі, Ісус Христос сидів і прийшли до нього фарисеї і запитали, чому учні твої не живуть за переданим старших, за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? І він до них говорить так само слова, він просто говорить те, що написано в Ісаї. Добре пророкував про вас лицеміри Ісаї, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Знаєте, багато оцих законів і
заповідей, можна сказати, як ми придумуємо і ставимо їх на інших, вони, як я говорив раніше, забирають увагу від Ісуса Христа. І ми знаємо, брати і сестри, що сатана завжди, постійно любить забирати увагу від Ісуса Христа. Це чому всі фальшиві релігії, які мають Ісуса Христа в собі, вони його зменшують, забирають від нього увагу. Свідки Єгови говорять, що він якийсь архангел, а не Бог. Мормони говорять, що він, ну, якийсь Бог, якийсь святий, але ти також можеш стати таким Богом. Мусульмани говорять, що він був дуже хороший пророк. В всіх оцих фальшивих релігіях роль Ісуса Христа і увага Ісуса Христа зменшена. Але ми знаємо, де 9-му віршу, в цьому самому розділі, апостол Павло говорить, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Який підсумок апостол Павло дає? Він говорить, що все це не має ніякого значення, і замість того нам треба ставити всю увагу на Ісуса Христа, той, що спас нас від смерті, спас нас від цієї вічної покари. Знаєте, брати і сестри, моє переживання сьогодні – це за теперішню Євангельську церкву, за нашу церкву, за всіх церквів, які існують в цій країні і в всьому світі, що багато раз ми забираємо увагу від Ісуса Христа. Знаєте, коли виходиш з зібрання, виходиш з якоїсь конференції і так далі, чуєш про хорошого автора, хорошого спікера, хорошого проповідника, хорошого музиканта, співака, але не про Ісуса. Чуємо, як хтось проповідує про Ісуса краще, ніж той інший проповідає про Ісуса. Чуємо, як хтось співає краще про Ісуса, ніж той співає краще про Ісуса. Чуємо, як той заграв про Ісуса, ну не сильно добре, як мені подобається грати про Ісуса. Але не говоримо про самого Ісуса. Ми часом маємо суперечки і часом розділюємося по речей, які зовсім не мають ніяке значення і спільне з Ісусом. Ми засуджуємо, як люди проповідують, чи він став гарно, з чим він вийшов, з якою Біблією. Як люди співають чи грають, чи це той стиль, що мені подобається, чи, може, пісня не сильно мені подобається, за стара, за нова. Як люди вдягаються, чи штани ті вдів, чи спідниця всіки на всіки інші після колін, чи перед колін. Слова, які люди вибирають. Як люди моляться. Чи люди стали, чи люди на колінах. І навіть як люди приймають і згадують Ісуса Христа, Його смерть в ломані. І апостол Павло говорить нам, чому нам треба робити проблеми з любим з тих речей. Так є така англійська така фраза, who cares? Кому це надо? Є тільки одна особа, яка стала людиною і спасла нас від вічної муки в пеклі. Брати і сестри, ми мали би горіти там всю вічність. Ісус Христос прийшов і спас нас. Вся увага має бути на Нього. І тільки на Нього. Багато раз ми ставимо наголос на речі, які часом стають християнством в нашому житті. Ми настільки зробили християнство як якусь групу таких правил і законів, що якщо ми спитаємося невіруючих людей, на жаль, ми чуємо такі дуже негарні слова. Об'ясни мені християнина, хто такий є Ірвін? Ну, Ірвін, він там ніколи не матюкається, він там хороший, він помагає, він не п'є, не курить, ну і ходить в церкву. Багато раз мої невіруючі друзі, коли я ходив в школі, мої однокласники,
говорили, що Ірвін живе в церкві. Із-за того, що я ходив на багато співанок, і на оркестр, і на всякі підготовки, і так далі, і говорять, що Ірвін живе в церкві. Брати і сестри, це є добре таке чути про нас? Мені це жаль чути, що мене говорить про мене як християнин, як я просто якась людина, яка тільки підтримує якісь заповіді і закони, і читає книжку одну, і ходжу один будинок раз на тиждень. Чому мені жаль? Бо Ісус Христос сказав нам коротко і ясно. В Івана 13 розділ, 34 і 35 вірші. Ісус Христос нам дає заповідь. Не повеління, не щось там, що ми можемо робити і можемо не робити, ні. Нову заповідь даю я вам, щоб ви любили один одного. І він говорить тут, так само, як я полюбив вас, ви маєте любити один одного. І саме підсумове, цією любов'ю всі люди всього світу мають знати, що ви мої послідовники, якщо ви будете любити один одного. Брати і сестри, ми маємо мати таку любов один одного, що якщо я спитаюся когось невіруючого людину, і вони будуть об'ясняти, хто такий є християнин, вони скажуть, слухай, вони мають таку любов до один одного, я ще такої не бачив. Вони так підтримують один одного, вони так проявляють любов до всіх, що я навіть не можу об'яснити. Я такої любові ніколи не бачив. Так треба чути про нас, так треба, щоб наш світ зовнішній бачив нас. Не якими законами і правилами, що ми дотримуємося, а любов'ю. І брати і сестри, якщо ми будемо ставити весь наголос на Ісуса Христа і те, що Він нам приказав, любити один одного, то всі наші проблеми пропадуть. Чому? Написано, є одне місце в Біблії написано, що досить однієї цієї заповіді, щоб виконати весь закон. Це заповідь «люби свого ближнього, як самого себе». Брати і сестри, якщо ми будемо ставити всю увагу на Ісуса Христа, якщо ми будемо любити один одного, так само, як Ісус Христос полюбив нас, то незалежно, хто як має такі нюанси в своєму житті, вдів одежу таку, як ми самі не вдягаємо, заспівав пісню в такому стилі, який нам не подобається, не привикли, помолився чи писав проповідь в тому стилі, чи з такими словами, які нам не подобаються. Незалежно на це, ми, з'єднані цією любов'ю до Ісуса Христа і до один одного, будемо все це відкидати. У нас не буде часу навіть на нього звертати увагу. Ми будемо так сильно звертати увагу на Ісуса Христа і прославляти Його ім'я, що ми навіть за це думати не будемо. І це, що апостол Павло нас закликає, щоб ми не засуджували інших, але ставили всю увагу на Ісуса Христа. Отже, брати і сестри, я вас закликаю. Я знаю, що ми є люди, ми часом засуджуємо інших, я засуджую інших до цих пір, ви засуджуєте. От я попрошу, щоб під час цієї молитви ми підняли свої голоса до Господа і попросили Йому, Господи, поможи нам, щоб ми не засуджували інших, щоб ми не звертали уваги на речі, які зовсім не мають ніякого значення, як апостол Павло говорив, але щоб ми ставили і звертали увагу всю на Тебе і на Твою заповідь, яку Ти нам дав. Помолимось про це. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні, по-перше, з подякою. З подякою за те, Господи, що Ти нас любиш таких, як ми є. Що Ти, Господи, прийшов на цей світ, взяв наші всі гріхи, всі наші погані, нечисті, грязні поступки, Господи, і прибив їх на хресті, і помер, і простив нас, Господи, і ми є тепер чисті Твоєю кров'ю. Я, Господи, прошу, щоб Ти
Не давав нам, Господи, забирати наголос і увагу від Тебе, Господи, за Твою смерть, за всі Твої, Господи, вчинки і повеління і роботу в нашому житті. Я прошу, Господи, щоб Ти був з нами і вів нас в нашому житті, щоб ми виконували оцей, Господи, закон, оцей заповідь, оцю заповідь, яку Ти нам подарував, Господи, щоб ми любили один одного так само, як Ти полюбив нас, Господи. Ти прийшов на цю землю і вмер за нас, Господи, і так само, як Ти проявив любов, ми маємо проявляти її один одного, Господи. Я прошу, щоб Ти також поміг нам, Господи, з нашими персональними думками, Господи, і з нашим персональним багажем, який приносимо, Господи, з нашого життя, щоб ми не засуджували інших із речей, які не мають значення, Господи. Щоб ми, Господи, ставили всю увагу на Тебе, щоб ми прославляли Твоє ім'я, щоб ми радувались Тобі. Я прошу, щоб Ти благословив остаток цього служіння, благословив, Господи, всіх людей, які будуть прославляти Твоє ім'я піснями, віршами, свідченнями, проповідями, Господи. Щоб Твій Дух Святий був з нами і дав нам, Господи, оце натхнення. Тобі, Господи, ще раз дякую за все. І моя сім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми запрошуємо всіх діток наших. Виходьте, будь ласка, наперед. Будете з нами співати. Першу пісню ми співаємо «Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду».
зараз час для наших діток. Вони зможуть розказати віршики, які вчили. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind and your neighbor as yourself. Luke 10:27. Amen. Amen. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thy own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Proverbs 3, 5, and 6. Romans 10, 9. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thy heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Romans 10:9. I have chosen the way of faithfulness. I have set my heart on your laws. Teach me, Lord, the way of your decrees, that I may follow it to the end. Give me understanding so that I may keep your laws and obey with all my heart. Direct me in the path of your commands, for there I find delight. Turn my heart toward your statutes and not toward selfish gain. Turn my eyes away from worthless things. Preserve my life according to your word. Fulfill your promise to your servant, so that you may be feared. Take away the disgrace I dread, for your laws are good. How I long for your precepts, and your righteousness preserve my life. Amen. Amen. Isaiah 40:28. Have you never heard? Have you never understood? The Lord is the everlasting God, the creator of the earth. He never grows weak or weary. No one can measure the depths of his understandings. Amen. Hebrews 1:3. Hebrews 1:3. He is radiance of the glory of God and the exact imprint of his nature, and he upholds the universe by the word of his power, after making purification for sins. Amen. Amen.
підприймати хвалу із уст дітей. Діти були в його серці, діти були в його плані. Поэтому, Господь, желает, чтобы мы, наши дети, внуки, правнуки наши, они принадлежали Господу. Как это чудно. И особо в этот день, в это время, и в эту неделю, Слово Божие говорит, что произошло. Вот и особая молитва должна быть о тех, о детях наших, потому что возрастают аппетиты у дьявола и замыслы, особо на молодое поколение, на наших детей. Поэтому многое, очень многое может усиленная молитва праведника. Что произошло в эту неделю? Исаия 60 глава, 2 стих. «Ибо вот тьма покроет землю и мрак народы, а над тобою воссияет Господь, и слава Его явится над тобою». То, что произошло и будет происходить, мы видим, что эта тьма распространяется по всему миру. Но Господь дает нам сильную надежду и поддержку в том, чтобы мы, что в нас именно, что Господь воссияет, и слава Его явится над тобою. Свет небесный сияет, он впереди, мы должны это видеть сквозь эту тьму, но, конечно, должны очень понимать, что где-то были ослаблены молитвы и посты и единение народа Божьего. Мы должны это очень понимать и просить милости у Господа, благословлять наших детей, чтобы они были хранимы нашим Господом. Апостол Павел пишет, что очень важно, кто же будет обвинять избранных Божьих. Бог оправдывает их. Но все сие преодолеваем силой возлюбившего нас. Что бы ни было на пути нашим, наших детей, внуков и правнуков наших, Бог поможет все преодолевать силой Его. Мы помолимся об этом. Господь наш любящий, благодарим Тебя, что славу от детских, простых, искренних сердец Ты всегда с радостью принимаем. Благодарим Тебя, что Твое сердце всегда открыто для того, чтобы обнимать, благословлять деток, Господи, принимать их хвалу, их стишки, их, Господи, желания быть Доме Божьем и служить в лице стоящих здесь деток, Господи, мы приносим благословение и молитву, просим на всех детей, внуков, правнуков, всех стоящих здесь и других людей в этом мире. Господи Боже, Твои пастырские руки, вверяем их, пастырские пронзенные, благословенные руки, храни, Господи Боже, силой Твоей и светом Твоим небесным сияй в ихних сердцах, в ихней жизни и в нашей жизни, Бог. Во имя Иисуса Христа мы все это просим, наш Бог. Аминь. Аминь. Thank you.
Isaiah 46, verse 9. Remember what happened long ago, for I am God and there is no other. I am God and no one is like me. Розправивши вітрила, чим душ летить у вічне майбуття, і ти в задумі скажеш: друже милий, яке короткочасне це життя. Ось рік один минається вже другим, і так, немов у круговерті хвиль, життя вирує, а на серці туга. Тож скільки ще пройти лишилось миль? Однак для нас число це невідоме. Та головне, як ми цей шлях пройдем? Чи віднайдем на небі рідну дому, чи просто в муки вічні увійдем? І загадково дивиться минуле майбутнє на цій ж землі для вічності людей. А нам Спаситель, Бог наш всемогутній, надію вічну на життя дає.
До перемоги кличе за собою, рікою хліб його святий нести, як той потік, що ось стояв застої, він хоче знов життя нас привести. Життя бурхливе, де в бою постійно за кожну мить боротись треба нам, бо час настав непевний, неспокійний, останній час. Так слові Бог сказав. Готуйся ж, церкво, стрінутися з Богом. Ти на порозі нового життя. Коли закінчиться земна дорога, тебе чекає вічне майбуття. Вітай усіх своїх синів і дочок, нехай в борні не падає їх дух. Хай кожний рік неначе колосочок лягає до святих пробитих рук. Амінь. Твої ще живу на землі, і по милості тільки проходять усі мої дні. Ти проводив долиною горя й печалі не раз, завжди поруч ти був у скорботний, безрадісний час. Кожний ранок даруєш ти сонце даремно мені, кожну осінь і весну з небес проявляєш душі. Маю радощів я так багато і благословів. Захищаєш і допомагаєш Спасителю мій. Я не можу злічити всі милості, Боже, твої. Я не можу невдячною бути, йдучи по землі. Моє серце і душу тобі я вручаю життя. Ти єдиний опора і вічна надія моя. Ти мій Бог і Спаситель, мій захист, надія моя. Ти душі відкупитель, очам моїм ясна зоря. Ти Господь справедливий, суддя, хто недобре вчинив. Недолених, бідних, нещасних, слабких, милосердя своє проявляєш щоденно до них. Хто я, Боже, скажи, що мене сильно так полюбив, дав спасіння душі в крові своїх душу вони. Моє серце і душу.
вручаю життя. Ти єдиний опора і вічна надія моя. Ти єдиний опора і вічна надія моя. Слава Богу. Брати і сестри, ми вчора складали програму, і брат Міша, пастор, каже, давайте ми прочитаємо 90-й псалом. І давайте ми зараз разом прочитаємо цей псалом, якщо можна висвітити його, і ми будемо всі слідкувати за текстом цього псалма. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа, охорона моя, та твердини моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці з губи зубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде насіння моє. Амінь. Ми всі стоячи заспіваємо чудовий псалом. Ще один, перед тим, як будемо слухати заключне слово. Струн душі, рука Христа касається.
сідайте, будь ласка. Приветствую вас, дорогие друзья, любовью Иисуса Христа и своей личной любовью. Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тот же. Слава Богу! Друзья, мы живем в очень удивительное время. Наша семья, старшая дочь живет в Сан-Диего, другая дочь живет в Аризоне, родственники живут в других штатах. И на прошлые, позапрошлые выходные я посетил своих друзей и родных в Чикаго. И вы знаете, думаю, Господи, что происходит в мире? Пустые дороги, пустые аэропорты, пустые церкви. Я приехал в Чикаго, говорю, друзья, а чего вы дома сидите в воскресенье? Иванович, церковь закрыта. Говорю, кто сказал? Говорю, там? Не, вот там. Я говорю, приезжайте к нам в Калифорнию, у нас три потока в Thousand Oaks, по 700 человек. Не может быть! Я говорю, каждое воскресенье три потока по 700 человек. Никакой social distance, никаких масок, но есть одно но. Пастор говорит, больной сиди дома. Друзья, мы живем в другом сезоне. 2021 год. Уже не будет 2019 года, не будет 2020 года. И знаете, если летом люди ходят в шубах, не увидев смены сезона, то, наверное, эти люди находятся в зимней спячке. И если мы не видим каждый день духовные бомбы или мины, мы, наверное, тоже находимся в духовной спячке или думаем только о себе. Дело в том, что Бог нас поместил в реальный мир, в котором я живу, вы живете, а не монастырь. И Он нам сказал удивительное напоминание, называется на английском языке Great Commission или на русском Великое поручение. Итак, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. Понимаете, монастырь или церковь, они что? Они ограждены от остального мира стенами. Но Бог никогда ни от кого не отгораживался. Согласно Библии, и Мардохей, и Даниил, и Сидрах, и Мисага, друзья, они тоже, правда, ни от кого не отгородились. Был царский приказ. Что? Что всем надо поклониться. Выбора нет, правда? Или бросят в печь раскаленную. И смотрите, ситуация, я скажу, друзья, была непростая. Тысячи, тысячи людей вдруг по команде, что? Все поклонились. Три человека, как украинцы, як свечки стоять. Друзья, я не знаю, если бы я так бы смог. Конечно, сегодня хочется заткнуть уши, закрыть глаза и сказать, Господи, мы живем в золотом штате. Помните, да? Golden State. Мы живем в Парадайз, в Санта-Барбаре. И знаете, нам-то хочется молиться, прославлять, проводить собрания, читать стихи, петь песни, чтобы наши дети были с нами, внуки или ваши правнуки. Нам хочется, чтобы были свадьбы в церкви, чтобы был слышен голос жениха и невесты, чтобы были крещения в церкви. И нам хочется жить за стенами, то есть внутри церкви, и никого не шевелить и не трогать. Пастор одной большой церкви на Флориде многотысячной недавно сказал, если служители любят людей, они говорят им правду. Служители говорят о том, что происходит за стенами монастыря или церкви и выводят людей за пределы церкви. Потому что нам надо жить не только в мирное время, но и в бурное, неспокойное время. Сегодня, как никогда, люди начинают, знаете что, есть такое слово, стучать друг на друга. Я стою в аэропорту, мне говорят, у тебя маска ниже носа висит. И знаете, люди от тебя отходят. Зашел в магазин, а нам вчера пророчица. Женщина, у вас маска сунулась. Куда пропали все улыбки? Hi, how are you? Знаете, люди как на электризованные.
Мои дорогие, врачи говорят, что дырки в маске в 1000 раз больше, чем вирус, который имеет размер 100 нанометров. Если вы в маске, даже у вас 3 маски, и вы слышите запах дыма сигареты, маска не работает, простите. Если прошел курильщик, и вы запах дыма услышали, маска не работает. Она свободно входит в воздух и выходит. И все потому, что сегодня люди отключили духовные антенны или рецепторы. Потому что людям сегодня выключили мозги. И сегодня стоят те, которые хотят взять контроль над всеми нами и вами. Сегодня нас возвращают в 37-й год. С той страны, откуда мы выехали. Они используют вирус, чтобы остановить жизнь, чтобы обрушить экономику, чтобы церковные здания были пустыми. И самое главное, чтобы дети Божьи не имели общения. Сегодня все обеспокоены расколом в обществе. И вы знаете что? За последний месяц новый термин родился. Во всем виноваты христиане. Вы помните, когда Нерон решил поджечь Рим? Ужаснейшая идея. Кого он обвинил в происшедшем? Мои дорогие, что нас ждет последние дни, я не знаю. Не знаю, я вам честно говорю. Но я по-прежнему верю, что Бог приготовил сюрприз, и Библия говорит, что Он еще посмеется последним. И самое главное, сегодня эта мысль прозвучала в первой проповеди, чтобы как никогда вы и я имели близкое общение с Богом. Не номинально, по-настоящему. А когда мы имеем близкое отношение с Богом, друзья, мы не слепы, мы не глухи. Потому что когда мы с Господом, мы соль. Когда мы с Ним, мы свет. Недавно было Рождество, вы помните, какие слова прозвучали в темную, холодную ночь простым, необразованным пастухам из неба? «Я возвещаю вам великую радость». Апостол Павел что говорит? «Всегда радуйтесь». А Иисус, Господь, сказал своим ученикам, Луки 10 глава, «Мои дорогие ученики, радуйтесь тому, что ваши имена записаны на небеса». Мои дорогие папа и мама, когда папа живой, очень часто пели такую песню. «Не ужасайся, не страшись, Бог сохранит тебя, под сень Его всегда стремись, Бог сохранит тебя». Бог сохранит тебя рукой своей, среди скорбей Бог сохранит тебя. Сегодня моя главная мысль на основании Библии. Сегодня вопрос ко мне лично, к моей семье и к вам. Как устоять в переживаниях и волнениях? На английском языке «don't worry». В 2020 году, друзья, Господь провел меня лично, я много чего пережил, волновался, плакал, вопиял к Богу, прошел через тяжелые ситуации, переживания, волнения, слезы, потеря любимого отца. Мы были в ожидании его смерти, мы к этому готовились. И 6 декабря вечером тата мне сказал, мы завтра поедем на зибрання. Но, увы, наступило 7 декабря, и в 6 утра он попал на небесное собрание. Богданович, Богдан, мы как-то пели песню, помнишь? Там город живых, там город святых, к тебе я стремлюсь, Иерусалим. Друзья, я не знаю, что ожидает нас в этом году. Я не знаю, что ожидает нас с приходом нового царя в нашей стране. И вы знаете, что, скажу честно, мои переживания еще увеличились. И я сегодня, наверное, буду говорить больше для себя, чем не для вас, потому что Слово Божие, что оно живо и действенно. И когда все эти переживания и эмоции прошли через мою жизнь, я сказал, Господи,
я понял, как ты со мной разговариваешь. Матфея 6 глава, откройте, пожалуйста. Это продолжение Нагорной проповеди Иисуса Христа. 25 стих. Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, ни для тела вашего, во что одеться. 26 стих. Взгляните на птиц небесных, они не сеют, не жнут, не собирают житницы, и Отец Небесный питает их. 27 стих. Да и кто из вас, заботясь, может себе прибавить росту хоть на один локоть? 31 стих. Опускаемся ниже. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться. Все это ищут язычники, и потому Отец Небесный знает, что вы имеете нужду во всем этом. Ищите прежде всего Царство Божие и правды Его. Согласно словарю Ожихова, что такое заботиться или переживать? Это испытывать тревогу. Второе – это думать, беспокоиться, болеть, терять мир и покой. В противовес заботе, не заботиться – это жить в покое. Что такое жизнь в покое? Это спокойное на сердце, спокойное душевное, эмоциональное, физическое состояние. Это ты подавляешь тревогу, успокаиваешь свои эмоции и горячку, перестаешь мучить себя и накручивать себя мыслями. И мы прочитали Матфея 6 главу. На английском языке это будет так. I tell you, do not be worried about your everyday life. То есть не паникуйте, не беспокойтесь о каждодневной вашей жизни. И интересно, что в этой главе, друзья, слово «не заботьтесь» или «не беспокойтесь» упоминается или повторяется 6 раз. Я это читал, и согласно 25 стиху, нам вообще в Библии не обещана жизнь малина. То есть сиди дома, жди очередной депозит на твой счет, валяйся на диване и жди следующий чек от государства. Не-не-не-не, друзья, нет. Бог против лени и безделия. 1 Тимофею 5 глава, 1 Тимофею 5 глава, 8 стих. У меня есть 2 перевода. «Если же кто о своих, особенно о домашних, не печется, тот отрекся от веры и хуже неверного». Новый русский перевод говорит, «А кто не заботится о родных и прежде всего о своих домашних, тот отрекся от веры и стал хуже неверующего». На английском, but those who won't care for their relatives, especially those in their own household, have denied the true faith. Значит, выходит, что я и вы, и многие из нас должны работать, заботиться, готовиться, обеспечивать, что-то делать. Но о какой заботе сегодня говорит Библия? И снова-таки нет, нет, нет. Безделье в Библии никогда не поощрялось. Оказывается, наши волнения и переживания, вызванные обстоятельствами, постигают нас и показывают состояние нашего сердца. Иисус Христос никогда учил своих последователей и нас также вести, знаете, расточительный образ или легкомысленный образ жизни. Он учил, что мы делали все возможное от нас и уповали на Него всегда на 100%. Заботиться нужно, но самая главная мысль, друзья, не паниковать, не стрессовать, не накалять ситуацию, не доходить до страха, отнимающего радость жизни, не мучиться, потому что, что говорит 1 Иоанна? Ибо в страхе есть мучение. Мои дорогие, не мучьте себя, не беспокойтесь, потому что, когда я и вы переживаем, знаете что? Мы ничего не меняем.
Когда я переживаю, я не могу поменять ничего, но я все равно переживаю. Я сам переживал, я проповедую и переживаю, а Библия говорит, не переживай. Я верю стопроцентно, мои дорогие, что Библия нам дает советы и постановления, которые можно выполнить. Когда мы переживаем, ничего не меняется. Но когда, с другой стороны, когда мы переживаем, то мы ставим под сомнение возможности Бога. Мы сомневаемся в том, что нам говорит Бог. В итоге выходит, что мы, как христиане, мы доверяем Богу или верим Богу в песнях, да? Мы поем «Если будем доверять Иисусу». Или следующий гимн «Не смущайся, только веруй, Бог спасет тебя». Значит, выходит, что в критические моменты жизни эти песни не работают. У нас появляется ропот, непонимание ситуации. И вы знаете, когда в семье один в панике, в переживаниях, супруг или супруга смотрят на ваше спокойствие и говорят, слушай, а тебе что, все равно, что я переживаю? Почему ты не паникуешь вместе со мной? И если мы начинаем эмоционально пасовать, переживать, то по медицинским данным у нас еще развивается целый букет медицинских проблем. Язва желудка, инсульт, расстройство нервной системы, и все это за переживание. Оказывается, не переживать, не мучить себя – это хорошо как и с духовной, так и с медицинской стороны. И врачи говорят, что люди, которые имеют позитивный дух, которые радостные, довольные, что они живут дольше. Помните, Соломон говорит, «Унылый дух сушит кости». В моей интерпретации унылый дух развивает артрит и крутит ноги в непогоду. А веселое сердце благотворно, то есть довольное жизнерадостное, благотворно как врачевство. Смотрите, Библия и медицина. Когда мы переживаем, это очень влияет на нас, и, к сожалению, в переживаниях и в стрессах мы принимаем неправильные решения. И Библия говорит, мы прочитали Матфея 6 глава, «Не заботьтесь о завтрашнем дне». То есть о сегодняшнем переживай, да? А завтрашним нет? Дело в том, мои дорогие, что у нас, христиан, часто бывают, знаете, симптомы недоверия Богу. Истерика, расстройство, паника, страх, переживание, бессонница. И если у нас нет радости, и даже если она у вас появляется, то скоро ее вообще не будет. Я, который переживаю, я создаю напряжение для себя и для окружающих меня. Люди, знаете, начинают бояться, быть как-то в стороне, и все ищут как бы разные пути или способы с тобой общаться. И человек, который имеет симптомы беспокойства, нервозности, он чрезмерно заботится, он теряет мир и контроль. И знаете, наверное, у каждого из вас, правда, скажите честно, были ситуации, когда вы расстроились, что-то произошло, стрессовая ситуация, и вам не хочется идти домой. Потому что вы знаете, что дома как на эту боль среагируют и вас неправильно примут. Или это на работе, или в церкви. Мы хотим что-то сказать в ответ, а нас не понимают. Мы боимся. А вдруг у меня вопрос, друзья. А что, если Бог разрешил этому человеку принести вам боль, стресс, переживание, затронуть вас и вмешаться в вашу жизнь? В Библии есть один интересный случай, и один человек по имени Семей. Помните, когда Давид возвращался, да, Второе царство? Семей что? Поносил, злословил,
обижал, унижал Давида проклятиями. И Симей что? И Авеса, сын Саруи, хотел что? С него снять голову. Но Давид сказал: «Оставьте его в покое, пусть злословит, ибо Господь повелел ему злословить Давида». Значит, оказывается, Бог контролирует все ситуации нашей жизни. Мы не можем изменить проблемы, которые приходят в нашу жизнь, но я и вы, мы можем изменить нашу реакцию на эти проблемы. И поэтому мы прочитали снова Матфея 6 глава. «Не заботьтесь для души вашей, да и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на один локоть». Что заботитесь? То есть на нашем языке волнуетесь, стрессуете, переживаете. Прежде всего, ищите Царство Божие. У меня вопрос сегодня, друзья, можно ли вообще не переживать? Сегодня очень тяжелое время. Знаете, люди чувствительные, взвинченные до высшей степени, паника, стресс, тревога. Я скажу, что я сам лично устал от переживаний, от необычных ситуаций в моей жизни, на работе. И знаете, хочется уже как бы покоя, покоя и тишины. И известный певец в секулярном мире Иосиф Бродский писал такую песню: «О покой нам только снится». Я устал от переживаний и стрессов, читаю Библию, читаю 35-й Псалом, молюсь, кричу к Господу и говорю: «Господи, научи меня правильно проходить через тяжелые ситуации в жизни. Я не знаю, что принесет новый день, какой сюрприз». Вопрос сегодня ко всем нам. Господи, научи нас не переживать, не волноваться, научи больше понимать Твое Слово и не только его читать, но и жить под Нему. Как себя сегодня проверить, если я доверяю Богу на практике? Псалом 138. Что говорит Давид? «Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня, и узнай помышления мои. И зри, то есть посмотри, не на опасном ли я пути, направь меня на путь вечный». Что это значит в нашей обычной жизни? То есть Давид хочет себя проверить, как бы сделать X-ray или рентген своего сердца и своих мыслей. «Боже, я христианин. Я верю в Тебя, читаю Библию, хожу в церковь годами. Испытай, Боже, и проверь сердце мое». Он, то есть Давид, дает право Богу сделать тест. А что, если Господь ответит на такую молитву? Когда мы нервничаем, друзья, когда мы волнуемся, переживаем, как можно себя проверить? Все зависит от наших мыслей и от нашего сердца. Узнать, или я на опасном пути, или нет. Если мы нервничаем, переживаем, только две вещи влияют на нас, на нашу жизнь и поступки – это мысли и сердце. Поэтому Давид говорит: «Господи, узнай мои мысли и сердце». Это перевод с английского языка на русский. «Боже, узнай мои переживательные мысли и помышления, и посмотри, не на опасном ли я пути». Ага, так вот, откуда исходит и мотивирует нашу жизнь и слова, и действия. И помните, Лука говорит, что от избытка сердца говорят уста, и от избытка сердца наши действия. Известный христианский писатель, пастор в Техасе Макс Лукадо, многие его книги читали на русском, на английском языке, говорит следующую мысль. «Наши уста – это краник, через который выливается содержание нашего сердца.
Мои дорогие, все наши переживания, все наши тревоги связаны с сердцем. Мой совет сегодня. Каждый раз, когда мы будем испытывать стрессы, несправедливость, унижение, плевки, непонимание, страх, волнение, бессонницу, помните молитву Давида, Псалом 138. «Испытай меня, Боже, и посмотри, туда ли я зарулил или зашел, или туда ли я попал». Я скажу честно, друзья, я очень порой часто переживаю. И вот как-то утром встал перед работой, открываю Библию, и, вы знаете, сделал сам для себя открытие. Если у вас есть, откройте 36-й псалом. В 36-м псалме есть связка очень сильных глаголов на украинском «дієслова» или на английском «verbs». Я читаю 36-й псалом, стих 3. «Уповай на Господа, и что дальше? И делай добро». Интересно. 4-й стих читаю. «Утешайся Господом, и Он исполнит что? Желание чего? Сердца твоего». 5-й стих. Работаем, идем дальше. «Предай Господу что? Путь твой, и Он совершит. Покорись Господу и надейся на Него». И что в итоге получается, как говорят, summarize? 7-й стих. Друзья, я как эврика закричал: «Господи, Ты просветил мои мозги! Господом утверждаются стопы такого человека, и Он благоволит к пути его». Думаю, вот это да! Столько лет верующий читал Псалом 36-й. Уповай, утешайся, предай, покорись. И вы знаете, друзья, я понял одну мысль. И я уже просил у Господа прощения, и прошу. Господи, я неправильно реагировал на стрессы в моей жизни. Вот где выход, вот где секрет. Я хочу научиться у Тебя, как Давид. Не на опасном ли я пути? Храни Бог, друзья мои дорогие, чтобы нами в жизни руководили эмоции. Как говорят психологи, эмоции – это что? Враги разума и веры. Друзья мои, никогда не поддавайтесь негативным эмоциям. Если мы стрессуем, переживаем, мы на опасном пути. Боже, покажи мне все в эмоциях, что тебя обижает. Это с английского на русский перевод. Поэтому не смущайся, только веруй. Это наш покой и наша надежда. Нам сегодня Бог говорит, верующие, которые прожили солидную жизнь, имеют серьезный христианский опыт, говорит: друзья, зачем вы переживаете сегодня? И спрашиваете, что будет завтра. Сегодня многие ко мне на прошлой неделе подходят, говорят: слушай, Петр, а ты уже вакцину принял? А ты выживешь? А ты знаешь, что люди умирают? И вы знаете, меня засыпали вопросами. Лечу в самолете, а ты вакцину принял? А ты вакцину принял? Недавно мне попала по почте одна бумажка, и, наверное, она вам пришла. И мне говорят: Петр, прими вакцину, иначе умрешь. То, что Сенсум сегодня рассылает, бесплатная вакцинация, да? Но вот здесь внизу баночка, а внизу на баночке что? Флаг Российской Федерации. И написано «Made in Russia». Вы слышите? Официальная почтовая бумага Sensum Clinic вчера пришла. Вакцина сделана где? В Москве. Друзья, вакцина сделана где? В Москве. Я говорю своим коллегам: друзья, вакцина в Раше сделана. О май гаш! Как? А мы уже приняли. Ну, говорю, блажен, кто себя не осуждает в том, что избирает.
Я посмотрел комментарии врачей в России. Врачи говорят, survival 65%. Есть побочные действия, людей начинают трясти или что. И сегодня, знаете, массово все бегут. Я пришел в одну церковь, говорят, а вы вакцину приняли? Говорю, какую вакцину? Иисус Христос говорит на простом языке. Посмотрите на птичек. Они не работают, не сеют, не жнут, а я их кормлю. Посмотрите на лилии полевую красу. Они лучше одеваются, чем Соломон одевался. И снова напоминание мне и вам. Ищите Царство Божие, а остальные вещи приложатся вам. Мои дорогие, напоминание сегодня мне и вам. Храни Бог нас от духовной слепоты. Бог хочет, чтобы мы имели духовное зрение и духовное ведение. И Давид в своей молитве признает свое несовершенство и говорит, «Боже, покажи мне и укажи, что делать в испытаниях». Цель каждого испытания – это проверить мой и твой духовный уровень и повысить наш уровень. И последнее. Я вспомнил, когда я учился в консерватории, и вы знаете, чтобы перейти с первого курса на второй, потом на третий, на четвертый, на пятый, есть экзамены, тесты. И если ты на первом курсе студент, то это не означает, что ты доживешь до пятого выпускного и успешно закончишь. Да, нас обучали сольфеджио, гармония, история музыки, читание партитур, музыкальная философия, работа с оркестром, с дирижером, но также есть самый главный предмет, музыканты знают, называется специальность. То есть твой мейджор, то, что ты выбрал. Или ты инструменталист, скрипач, пианист, или духовик, или вокалист, где ты работаешь своим профессором каждый Божий день. И если ты не вырос в музыкально-исполнительском уровне и на конкурсе не набираешь проходных баллов, профессора и комиссия тебе не дадут возможность перейти дальше на второй или третий или четвертый курс. Ты можешь дарить подарки, обнимать, просить, дарить комплименты, заискивать, улыбаться. Но, мои дорогие, есть экзамены, тесты, которым ты должен подготовиться и сдать, чтобы получить переходной балл. Есть уровень требований. Ты не можешь перескочить с одного курса на другой. В нашу жизнь приходят проблемы, тесты, экзамены. И, к сожалению, друзья, мы их часто не сдаем, проваливаем. Мы хорошо знаем теорию, мы хорошо знаем Библию, но вы знаете, на практике не работает. Проваливаем тесты и топчемся на одном месте, не можем перейти с одного класса в другой и сидим постоянно в том же классе. Мы сидим годами в том же христианском классе, в той же церкви, сидим на той же лавке, поем те же самые песни, на фаворе побудем и снова пойдем. Слушаем те же самые проповеди и Библию, но, к сожалению, часто проваливаем экзамены. В начале января был тест, повторный тест для тысяч и тысяч христиан в штате Джорджия, где мы жили. И вот вам, друзья, официальная статистика. Более 50% христиан просто зып, промолчали. 90% пасторов поразил fear, страх, промолчали. И второй тур не помог. А Бог нам сегодня говорит, ты должен расти, ты должен духовно развиваться, ты должен перейти с первого класса во второй, в третий, и дальше тебе надо развиваться. И, друзья, если мы не сдаем тесты,
мы застряем в трудностях, и мы постоянно буксуем в нашей жизни. И мы, христиане, порой, друзья, знаете, так научились переживать, что даже не можем научить наших детей, как преодолевать трудности. К сожалению, простите, мы, взрослые, сдались, мы выдохлись. Потому что мы переживали, переживаем, и что? И будем переживать всегда. Грустно. Сегодня в церквях почти полностью затишье. Мы перестали вопиять Богу. Мы не знаем, что Богу сказать, мы стесняемся. Знаете, как это? Фриз, заморозок пошел. И если вы следите за новостями за последнюю неделю, вы слышали, какие драконовские законы приняты в нашей стране. У меня вопрос. Что ожидает нас, наших детей, наших внуков, ваших правнуков? И, как всегда, срабатывает наша славянско-украинская смекалка. Як Бог дасть, так и буде. Мои дорогие, нам, живущим в 21 веке, Бог дал поручение и миссию от Господа. Бог поставил нам ультиматум, или, другим языком, условие. Вторая Паропоминон, 7 глава. Я, мне кажется, стих был в новогоднем собрании высвечен. «Если смирится народ мой, который именуется именем моим, и будут молиться и взыщут лица моего, то что? Может быть, я их услышу». Филиппийцам 4 глава, 6 стих. Перекликается с Матфея, наводим мост, что вначале прочитали Матфея 6 глава. «Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, с благодарением открывайте свои желания пред Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». И поэтому, мои дорогие, Давид молился: «Боже, узнай мысли и помышления сердца моего». За все наши волнения, за все наши тревоги и переживания отвечают что? Мысли и сердце. И только Божий мир, который превыше всякого ума и понимания, и вера. Ты просто должен верить. Все. Потому что без веры угодить Богу невозможно. Аминь. Будем молиться. Сей день сотворил Господь. Слава Тебе, Господь. Ты живой, Ты сказал, я живу, и вы будете жить. И никто, Господь, во всей вселенной не отменит это божественное, царственное, небесное утверждение и повеление. Боже, сегодня чудо, сегодня праздник, потому что Ты здесь, мы с Тобой и друг с другом. Господи, сегодня тысячи церквей в стране свободы, в стране, которая строилась на Библии, закрыты. Господи, христиан парализовал страх. И сегодня Ты напомнил всем нам, боясь пред людьми, рождает сеть. Господи, вспоминаю слова апостола Павла Тимофею. Знай же, что последние дни будут времена тяжкие. Господи, мы не скорбим, нет. Мы славим Тебя за это напоминание. Спаситель наш, что будет завтра? Что будет вторник? Доживем ли мы до воскресенья? Может быть, это последнее собрание в нашей жизни и судьбе? Боже, помилуй нас. Как мы пели когда-то, бедная, гонимая, бросаемая бурей. Неужто, Господи, возвращается то, откуда мы вышли, откуда мы приехали? И Ты сегодня сказал нам, я тот же самый, вчера,
сегодня веки тот же. Боже, приходят цари и уходят. Приходят постановления и меняются. Мы славим Тебя, что у нас есть Твое Слово. И сегодня мы учились. Спасибо Тебе, Господь, за первую проповедь. Спасибо Тебе за песни поклонения, за стихи. Спасибо, Господь, что Ты здесь. Помилуй нас, держи, и при той встрече с Тобою. Аминь. Слава Господу, брати і сестри, що ще один день в нашому житті Господь дарував, і ми могли бути в домі молитви. Пам'ятаєте, з чого почалось наше зібрання, з якого псалма чи слів? Хто пам'ятає? Слово Боже розтоплює лід. Пам'ятаєте? Псалом. Як ви думаєте, в нас, це для нас було сказано? Звісно, для нас. Розтопився той лід, можливо, гріха, можливо, недовіри, чи ще щось. Це для нас з самого початку, перед початком служіння було прочитано. Слово Боже, воно живе і діяльне, і воно розтоплює той лід гріха і невірства. І коли я думаю про Ісуса Христа, думку, так зауважте, коли я думаю про Ісуса Христа, то я буду тоді і одягатися правильно, і співати буду
те, що треба і правильно, і проповідувати буду Слово Боже, і поводитися буду, коли я дивлюся і думаю про Ісуса Христа. Брати і сестри, це дуже важливо, щоб, дивлячись на Ісуса Христа, думати, як мені бути приємним для Нього. Як мені бути приємним для Нього і виконувати волю Його в своєму житті. Це якраз Слово Боже було сьогодні для нас. І коли я дивлюсь на Ісуса Христа, то й не буду впадати у відчай. Не буду впадати у відчай. Тому що вже Ісус Христос пройшов переді мною. Він указав мені дорогу, і я тільки дивлюсь на Нього. Я уповаю на Його обітниці, на Його слово, яке розтоплює той лід, і в першу чергу в мені. І я це слово приймаю і ним живу. Хай Господь благословить нас. Закінчуючи, я хочу прочитати заключення, такі слова, які записав апостол Павло в посланні до Ефесян, 3 розділ, 20-21 вірші. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Можемо сказати всі разом амінь. Це слова Божі для нас. Слава Богу. І коли Господу буде угодно, наступне служіння – ми оголошуємо знову ж таки, а чи буде, не знаємо. Але кажемо, що слідуюче служіння, моліться п'ятницю о 7 годині вечора і неділя о 10 годині ранку, як і сьогодні, і буде трошки, можливо, воно скорочене в нас, буде членське зібрання, пам'ятайте. Звітно вибране членське зібрання, це остання неділя, місяця, першого місяця року, який ми недавно почали. Вже рік закінчується. Так? Тільки, здається, почався, а вже він закінчується, тому що вже місяць пройшов. І так помаленьку, помаленьку, помаленьку ми, як Бог дасть життя, дійдемо до закінчення і цього року 21-го. Якщо є привітання для нашої церкви, будь ласка, можете передати привітання. Є прохання молитви? Теж скажіть. В заключення ми ще будемо звершати молитву. Брати і сестри, подякуємо Господу за цей час, який ми мали, і попросимо благословіння, щоб всякі переживання нас не одолівали. Просим у Бога милості. Господи, Отче наш, ми славимо Тебе і дякуємо за те, що Ти є Бог нашого спасіння. Ти дарував для нас Ісуса Христа, дарував спасіння не по нашим заслугам, а по Твоїй великій милості і любові. Слава і слава Тобі, Господь! Ми поклоняємося Тобі, поклоняємося і на цьому місці, і по домівках наших, і де б ми не були, Господь, навчи нас поклонятися Твоєму святому імені завжди, бути вдячними Тобі за все, наш Господь і Бог. Дякуємо Тобі за слово благодаті, яке Ти залишив. Дякуємо за Твою чудну науку, що ми її можемо приймати для себе, за Твої обітниці, якими ми можемо жити, Господь, і якими Ти нас тримаєш тут, на цій землі, і віримо, що Ти доведеш нас до вічності. Благослови, Боже, нас кожного-кожного, зокрема, і коли ми підемо з цього місця, дай, щоб слово Твоє, яке Ти говорив через уста братів, звучало в наших серцях, не тільки в нашому розумі, а в наших серцях. Щоб ми його виконували в своєму житті, щоб довірялися Тобі, Господу нашому, любили Тебе над усе і любили один одного,
Тому що тільки любов нас з'єднує, з'єднує з Тобою і один з одним в церкві Твоїй. О Боже, допоможи нам це пам'ятати і так жити, щоб випромінювати Твою любов для оточуючих людей. Де ми будемо знаходитись, Господи? Перед нами цей невідомий тиждень. Ми просимо Твого захисту, Господь, Твоєї допомоги, Твого проведення через ці дні, такі нелегкі дні життя нашого тут на землі. О Боже, заспокой наші серця. Даруй впевненість в Тобі, в Слові Твоєму. Господи, даруй нам більше і більше благодаті Твоєї, щоб нам пройти через всі випробування, можливо, і через страждання, якщо прийдеться. Господь, ми знаємо, що наші брати і сестри в сьогоднішні дні по різним куточкам земної планети переживають ці страждання, відчувають це на собі, і ми молимося за них, Господь. Збережи їх, захисти, укріпи благодаттю Твоєю, щоб і вони залишилися вірними Тобі. І нам тут, в цій країні, дай милість Твою. І молитися за тих, хто при владі, щоб і вони могли зрозуміти Твою волю, могли покаятись, прийняти Тебе в своє серце, переміни їхні думки і бачення, і погляди, Господи. Ми це все просимо в ім'я Ісуса Христа. Благослови, змилуйся над нами і прости, що ми, можливо, робимо не так, як Тобі угодно. Навчи нас, Господи, бути вдячними Тобі за все, що ми маємо в нашому житті, а благодать нашого Господа Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа, нехай завжди будуть з нами. Амінь. З миром Божим!